Щось велика штанга крепка. Це не моя. Це хто загубив. Володарські вітання, я Сергій Конішок та Федерація стронгмену України знову вітають вас у Києві. База К2, тут відбувається наш черговий Київ-Незламний, другий та третій етапи. Стронгмен, інвастронг, жимлежачі, веслування командне та індивідуальна стрільба з лука і легка атлетика. Ось така мультидисципліна вирує у ці вихідні. Хлопці, дівчата, ніхто не може подолати тебе до того моменту, поки ти борешся. І не таємниця, що найважливіше – це не сила м'язів, це сила духу, в першу чергу. Дякую стронгменам, дякую Василь, дякую всім тим, хто долучився. Перемоги, сила натхнення і сила духу. Слава Україні! Наші змагання, комплексні заходи – це не тільки Василь Вірастюк, це є команда. Шановні, і ви також, я так вважаю, є членами нашої команди, шановні ветерани. Тому тільки разом як команда, тільки разом як єдина сила ми зможемо перемогти. Ми започатковуємо, це Федерація стронгмена України і наша держава, міжнародні ветеранські змагання, які пройдуть в Мадриді 11-13 жовтня. Разом ми – сила. Дякую вам. Браво, чемпіону!